Читай, читай, читай. Читай, читай, читай. Таким флешмобом розпочалось вітання до Всеукраїнського дня бібліотек, який щорічно відзначається 30 вересня. Працівники дитячих бібліотек міста зустрілись, аби привітати одне одного. Я хочу привітати своїх колег з цим професійним, з нашим професійним святом, побажати творчої наснаги, здоров'я, кожного дня повні бібліотеки читачів, а також нової літератури, ну все, що нам потрібно для роботи, наш читач і наша книга. Нагадаємо, з нагоди Дня бібліотек у Кременчуці провели конкурс професійної майстерності. Цьогоріч бібліотекарі розробляли розвиваючі настільні ігри. На розсуд журі надали більше 20 робіт. І сьогодні біля Центральної міської бібліотеки відбулось нагородження переможців. Охоче підтримав цей конкурс Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра», почесним президентом якого є Володимир Митрофанович Матицин. Тож з вітальним листом від почесного громадянина міста виступила виконавчий директор фонду Ірина Андрюшкіна. Желаю, щоб кожен день приходили нові читателі. Пусть полки заповнять нові книги, а бібліотека останется тем местом, куда хочется прийти, где всегда интересно и увлекательно. С уважением и наилучшими пожеланиями, почетный гражданин Кременчуга Владимир Митрофанович Матицин. Цьогоріч у конкурсі визначили 4 переможців. Перше місце посіла бібліотекар філії номер 5 Яна Баюрська з настільною грою для 5-6 класів «Літературна плутанина». У грі містяться питання і про бібліотеку, і зі шкільної програми. Тож таке дозвілля буде корисним і для дітей, і для вчителів. Ідея була подана моєю донечкою, вона маленька в 4 класі і каже: «Мама, я хочу, щоб ти мені розказала про літературних персонажів». Я кажу: «Яких?» «Ну тих, які у тебе в бібліотеці в книжках, тільки для дорослих, бо я бібліотекар на старшому відділі». А я кажу: «Доню, ну ти там заплутаєшся». Вона каже: «Ну так це така велика плутанина, в них розібратися». Також призове місце зайняла гра «Блукалка» «Турнір веселих коротунчиків», створена за книгою Миколи Носова «Пригоди Незнайки». Це була любима книга мого дитинства. Це була любима книга моїх дітей. І мені б дуже хотілося, щоб книги Миколи Носова читали також і мої внуки. Книга «У пошуках капітана Гранта» для багатьох улюблена. Тож бібліотекарі філії номер 7 розробили гру «Блукалку» за мотивами цієї книги. Взагалі Жюль Верн був моїм улюбленим письменником. І був улюбленим письменником для моїх дітей. Там намальований на карті маршрут яхти «Дункан», які відшукували, де були діти капітана Гранта, Мері і Роберт, і вони відшукували свого батька, капітана Гранта. І за цим маршрутом побудована гра. Відео обслуговування учнів 5-9 класів Центральної міської дитячої бібліотеки також долучився до конкурсу професійної майстерності та розробив 6 ігор. Це ігри з краєзнавства, географії та літератури. Отримала я призове місце друге за власну розробку гри «Інтелектуальний марафон Бібліовундеркінди». Як відомо, для дітей молодшого та середнього шкільного віку багато ігор, але ця гра розрахована лише саме на дітей 8-9 класів та їх батьків. За найкращі ігри учасники отримали цінні призи від Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра». Відзначимо, що наразі всі бібліотеки відкриті для читачів, тож кожен бажаючий може прийти, почитати або пограти у настільні ігри, розроблені бібліотекарями. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.